Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я в прямому ефірі, тому чекаю вас. Для тих, хто не зі мною, не був зі мною, зразу вам хочу нагадати, що канал мій називається Соняшники Sunflowers. І ми ведемо нашу трансляцію з міста Дніпро. Це на Дніпропетровщині. Місто стоїть на дуже чудових річках. Це наша Герда пішла. Зараз я її з вами познайомлю. Чат у нас працює, тому пишіть. Чекаю на вас. Про що ми сьогодні будемо говорити, друзі? Саме про сьогоднішній день, про вчорашній. Я запланувала дуже багато цікавих, про що можна поговорити, цікавинок. І чекаю вас. Я бачу, вже є вподобаєчка. Дякую вам Можна велике. поговорити, цікаво. Дякую вам велике, друзі. Не забувайте ставити вподобайки. Якщо ви ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мою трансляцію. І якщо я загружаю якісь відео, і передавайте привітання, приймайте участь. І так, зараз ми йдемо з Гердою до вас поздороватися. Герда. Всім вам вітаннячко. Іди. Не хоче, вже не хоче. Вона пройшла, вже не хоче. Іди одна і друга. Друзі, ну, зі мною є, мені тут допомагають і Дашка, і Герда, потім я вам їх покажу обов'язково. А зараз в помічниках у мене буде поки що наш сніговик. Іди до мене. Моя дівчинка. Бо їй хочеться грати зразу. Зараз у мене лише помічник, і тому для того, щоб камера не смикалася, щоб ви бачили гарну картинку, поки що я поставила заставочку лише сніговика. Приймайте участь і будьте зі мною. Так, виявляється, що ви мене не бачили. Зараз я тільки все побачила і бачу, що ви мене не бачили. Друзі. Приєднуйтеся, чат працює, я вас бачу. У мене в заставці лише зараз поки що баба снігова, потім далі ми пройдемо городу. Я вам покажу, який город. А починаємо, як завжди, із новин. Друзі, у Дніпрі на вулиці Яворницького, це одна із найстаріших вулиць міста. То саме на вулиці Яворницького можна сфотографуватися з Санта-Клаусом та величезним ведмедем. Вулиця Яворницького перетворилася на справжню новорічну локацію. Дніпряни та гості міста мають унікальну можливість зробити яскраві фото на фоні новорічних декорацій. Я бачу, що в мене хтось є. Друзі, вітаю вас, чат працює. Сьогодні у нас 5 січня 2025 рік. Пишіть. Сьогодні у нас, друзі, 5 січня 2025 рік. Зима йде, і у нас сьогодні насправді прийшли різдвяні морози, але немає ще снігу. Поки що я вам показую оцей чудовий смайлик, який радіє з того, що зима показала нарешті свій мороз. У нас сьогодні зранку було -7, басейн замерз, і тому покажу вам басейн. Лід, друзі, на басейні стоїть лід.
і ставте вподобаєчку. Я бачу, що зі мною хтось є. Ставте вподобаєчку. Для тих, хто лише починає, хто лише побачив мій канал, хочу сказати, що канал мій називається Соняшники Sunflowers. Це канал про життя. Тут про що я виставляю, які в мене є відео і які в мене є короткі відео на моєму каналі. Тут є відео про те, як ми подорожуємо, відео про нашу сім'ю, а це бабуся, собачки, котики, відео про нашу діляночку, у нас садок, у нас Дякую, я бачу вподобаєчку, дякую вам велике, дякую за вашу вподобаєчку. І також ви бачите басейн, я вам розповідаю, що, друзі, оцей басейн каркасний, він у нас стоїть з 22-го року, ми його не обираємо на зиму, і він з водою, а зараз уже вода стає льодом, уже така крига товста, що її розбити вже тяжкувато, і, звісно, ми сьогодні вже не купалися. А вчора ще я вам розповідала, що в січні місяці в басейні ми ще не купалися. Раніше були такі зими, що замерзало. І зараз поки що починаємо з новин. Зразу про погоду я вам розповіла, що у нас чудове яскраве сонечко, у нас мороз, і зразу прийшов той віршик. Сьогодні у нас 5 січня. Як завжди, бувають різдвяні морози, тому вони і йдуть. Нехай це тільки буде на 2 дні, нібито кажуть метеорологи, але ми побачимо. І сьогодні гуляла молодчинка, бачите, вона вже, друзі, це я кажу для тих, хто слідкує, хто зі мною буває. Вона нарешті, бачите, взяла тільки що свою іграшку. Тобто вона починає звикати до цієї іграшки. Ну, у нас сирена гуде, треба заховатися. Друзі, всі, хто чує, ховайтеся. Якщо є у вас укриття, на жаль, держава нам не зробила, куди можна заховатися, і всі мирні люди, всі в небезпеці. Тому, звісно, відповідаємо кожний сам за себе, за своїх рідних. Бережіть себе і своїх близьких, друзі. Захищайтеся, ховайтеся, ховайтеся в такі місця, де вас не накриє, де вас не похороне, як у тих будинках. Друзі, і починаємо тепер з новин. Так, оскільки у нас мороз і сонце. Сьогодні гуляла з собаками, і мені нагадався цей віршик. Мороз і сонце, але, друзі, розкажу його так, як я придумала. Це просто для того, щоб пошуткувати. Я не проти цього поета, він молодець, чудовий, Пушкіна. Дуже чудово писав. Ми його вчили, і дуже легко він вчився. Мороз і сонце, день чудовий. Ні, не так, трішечки по-іншому. А якщо хтось інший, друзі, ставте вподобаєчку. Я бачу, що люди пробігають, дивляться, тому ставте вподобаєчку. У мене пряма трансляція. Сьогодні хочеться поговорити про, як завжди, ми починаємо про погоду, далі про новини в Дніпрі я вам розповім. Далі я приготувала вам, друзі, про різні знаки зодіаку, які вони по вредності, так сказати, так? Тобто від 100% і нижче. Теж розкажу. Далі, друзі, я підготувала, що в нас буде далі, це зразу таки вам кажу анонс. Далі я вам розкажу про одне ім'я, чому саме про ім'я, саме про Вікторію, про значення цього імені і сумісність з іншими іменами. Отак воно в мене і буде називатися.
Про Вікторію ми сьогодні поговоримо. Чому це мене наштовхнуло на таку ідею? Наштовхнуло, друзі, те, що вчора до мене мені написала Анжела. Дякую тобі, Анжелечка, велике. Перед цим писав Ігор. І я вам розповідала, раніше я вела таке, вибирала, і було мені колись цікаво, як впливає ім'я на характер людини. Я бачу, що мені хтось hello, hello, my dear friend, thank you, е, happy new year, thank you for your likes and for your comments. Друзі, для всіх моїх друзів англомовних я кажу hello, my dear friend, thank you for your likes and thank you for your comments. Have a good day. Happy New Year. Thank you, my dear friend. Thank you. Thank you. Друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви пишете мені коментарі. Happy New Year! Happy New Year! Нам пише друзі, дякую, що ви мене підтримуєте. Happy New Year! Нехай буде peace, have a peace, щоб не було оцих сирен. Ви чуєте, що твориться у нас? Кудись воно летить, а куди прилетить, невідомо. Люди не захищені. Happy New Year! Thank you, my dear friend. Thank you. Thank you so much. Thank you for your likes and for your comments. Happy New Year. Thank you so much, my dear friend. Друзі, і тепер, так, сьогодні оцей мороз, оце сонце наштовхнуло на цей віршик. Зі мною Пихінта. Hello, my dear friend. Happy New Year. Thank you, my dear friend. Thank you so much. Happy New Year. Happy New Year. Друзі, дякую вам велике, дякую, що підтримуєте мене в чаті. Чат працює і у мене підключено, чекаю гостя, тому якщо хтось захоче, я підключу вас і будемо говорити. І так, у нас сьогодні мороз і сонце, чудовий день. І ще ти дрімаєш, молодий мій пень. А до бабусі тепер ми кажемо: пора, красунечко, прокидайся. Надворі снігу ще нема, але басейн закрила зима. Ось таке ми щось сфорганили, ось таке ми щось придумали. Тому пишіть, друзі, ваші якісь невеличкі, рифмовані, ми їх не будемо називати, що це вірші, ми скажемо невеличкі, рифмовані такі твори. І так ми зараз, друзі, тепер наша погода, я вам розповіла, пишіть, яка погода у вас. І тепер, друзі, я вам розкажу про наші новини у місті Дніпро. Дніпро, для тих, хто не зі мною, для тих, хто не знає, я вам скажу, і потім я, друзі, переведу, я перекладаю. Останнім часом багато не переклала своїх творів, але я перекладаю на інші мови, і тому, хто захоче почути, про що я говорю, будуть субтитри, і ви про це почуєте, друзі. Для тих, хто не знає, де знаходиться місто Дніпро, я хочу вам розповісти, що це місто Дніпро знаходиться в центрі України. Якщо на карту подивитися, то насправді Дніпро саме в центрі України. І стоїть наше місто на величезній річці Дніпро. І протяжність нашої набережної найдовша в світі. Тобто
Місто саме стоїть на річці. 40 кілометрів набережної в нашому місті. І також іще є місце. Так, мені написав Микола, щось написав, і знову Микола. Вітаю вас, Микола. Happy New Year. Thank you, my dear friend. Hello, my friend. Hello, my friend Микола. Thank you, my dear friend, for your likes and for your comments. Happy New Year! Happy New Year! І так, продовжуємо, друзі, про наші новини. У місті Дніпро на вулиці Яворницького, вулиця Яворницького – це одна з найстаріших вулиць міста. Саме на вулиці Яворницького можна сфотографуватися із Санта-Клаусом та величезним ведмедем. Ми поїдемо туди, і я обов'язково вам покажу ці місця. Можливо, і сьогодні у мене вийде. І сьогодні у нас неділя, 5 січня, 25 рік, і ми поїдемо, покажемо цього величезного ведмедя. Він знаходиться на нашій набережній. Вулиця Яворницького перетворилася зараз на справжню новорічну локацію, де дніпряни та гості місця мають унікальну можливість зробити яскраві фото на фоні новорічних декорацій. Великий Санта-Клаус, встановлений біля входу в зону відпочинку, є. На коліні Різдвяного героя встановлений стілець, де кожен може сісти, відпочити і сфотографуватися. І там також є мерехтиві гірлянди. Тому обов'язково цю локацію я вам, друзі, покажу. Так, чат працює. Пишіть ваші коментарі і обов'язково ставте вподобайку. Є про події я вам написала, пишіть, які події у вас, новини, а ми з вами продовжуємо далі. Я хотіла з вами поговорити про приєднуйтеся, і зараз саме про те до моїх глядачів. Вчора мені так приємно, друзі, коли ви мені пишете коментарі, і мені дуже приємно, коли приходять чудові коментарі. Вчора прочитала, написала мені Анжела. Я раніше, друзі, в мене є дуже багато відео, я їх викладала і починала я свій канал, звісно, говорити і вести російською мовою, але з 22-го року спочатку щось хотіли розповісти, сказати, що люди, ви не по-людськи творите, люди, ви не можна вбивати людей, люди, це погано вбивати людей. Але ми говорили, але ми побачили, що ніхто не чує. Ну, мені здається одне, що ті, хто це робить, звісно, вони не почують. Тому що людський фактор, одним словом. Є люди, які за мир, є люди, які за життя, є люди, які люблять і поважають людей. А є навпаки, як є добро, так є і зло. Тому, друзі, мені дуже приємно, коли приходять від вас коментарі, коли ви мені пишете, і дуже приємно, коли приходять чудові і хороші коментарі. Вчора мені написала Анжела. І це я до чого вела, що так, зараз дуже багато заходять саме туди, на оті мої відео, де я ще вела російською мовою, потім я перейшла на українську, мені легше українською. Звісно, у нас не заборонено говорити ніякими мовами, тому що це було б, друзі, дискримінація. Я кажу, що, звісно, кидають ракети, не мова кидає ракети, а кидають люди, нажимають на курки люди. Тому
веду я українською, тому що мені легше і мені не приходиться думати, знаходити вірні слова. Іноді, можливо, і виходить, я кажу суржиком, але вибачайте мене за це, можете мені писати, можете е, писати, як це слово буде краще. Будемо говорити, будемо спілкуватися. Вчора мені прийшло, я тоді вибирала часто імена, і як ім'я впливає на характер людини. Насправді, колись я захоплювалася цим, ну, раді цікавості, так, вибирала імена і виставляла це в себе на каналі. У мене дуже багато там є імен. На початку, коли я лише починала вести цей канал, там я зараз скажу, які імена виставляла, і зацікавилася ними. Анжела, Микола, Катерина, Олена, Ніна. Якраз тоді в мене був ефір, і мене запитали за Ніну. Ніна, Лідія, Ігор, Валерій, Світлана, Ольга, Олександр. Оце про ці я говорила, розповідала і виставляла. І написали мені ось нещодавно, вчора саме прочитала це, прочитала, як написала Анжела. Дуже приємне повідомлення, я на нього відповіла зразу. Друзі, зразу хочу сказати, можливо, не так швидко починаю вам відповідати, як хотілося б. Дуже багато є різних чинників, а саме знаєте про, ну, що тут знати? Що тут знати? Зараз я хочу поставити ближче, тому що поставила ближче, друзі, щоб ви мене чули, можливо, поганий зв'язок. Тому що я бачу, в мене є 3 глядача і 3 вподобайки. Дякую вам велике, друзі, за ваші вподобайки. І далі говоримо. А далі потім я пройдуся з камерою і покажу вам красу цієї сьогоднішнього дня, зимового дня. І от написала мені Анжела, друзі, Анжела це Анжеліка Варум. Всі, хто пам'ятаєте її, так вона веде, виявляється також на Ютубі веде канал, у неї чудові пісні з 80-х років, чудові пісні. Дуже багато ЗМІ різних версій нам розповідало. Ну, зрозуміло, чому ми чуємо ЗМІ. Ми чуємо засоби масової інформації, тому що вони входять зразу у великі кола. Вони на радіо транслюються, де ти включив, і ти їх це. Вони на телебачення можуть виходити. Ну, а ми де? А ми стоїмо лише в Ютубі. І тому чують лише думку їхню. Це те, що я знаю, що розповідали про Анжеліку Варум, багато різного, але, як завжди кажу, друзі, якщо інформацію хтось каже, а особливо на таку велику публіку, значить це комусь потрібно. Зрозуміло, що скрізь є бізнес, і бізнес хоче. Одні хочуть заробляти гроші, інші хочуть забрати, інші, ну, одним словом, люди, людський фактор. Анжеліка мені написала дуже чудове повідомлення, я їй відповіла і пішла зразу до неї, підписалася, побачила, що це вона, підписалась обов'язково, тепер буду слухати чудові пісні. Теж написала. І перед цим іще було одне ім'я, друзі, це був Ігор, який теж написав. Ну, от, виявляється, Анжеліка пише, що іноді бувають долі нещасливі. Друзі, людина, хочу сказати вам, не в залежності від того, Ленчик мені написав, Ленчик, вітаю вас, вітаю, гарного вам дня, чудового настрою. Напишіть, яка погода у нас. У нас сьогодні -7,
басейн замерз, я вам ось і показую. Бачите, наша снігова баба сміється, але, уже наближаються різдвяні морози. Ми знаємо, що різдвяні морози прийдуть. І тому -7, крига вже в басейні десь сантиметрів 3, сніг лише притрусив, хотілося б снігу. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. А у вас лежить сніг. Це чудово. Давайте його дмухайте, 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 нехай прилетить до нас. У нас сьогодні мороз і сонце. У нас отакий чудовий зимовий день, мороз і сонце. Я розповідаю, як до мене вчора. Я не завжди, друзі, встигаю вам відповідати. То, знову ж таки, тому що дуже багато було навалилося роботи із-за того, що, напустили на людей паніку про ці страховки, про, те, що будуть приходити листи щастя і тому подібне. Але вчора уже по телебаченню сказали, що це неправда. Одним словом, одні напускають паніку, потім ця паніка 4 дні продовжується, потім 4, подивіться, 5 днів була ця паніка, потім вчора вони виступають по телебаченні і кажуть: "Друзі, це неправда". Чому? Тому що немає до цього рано чи пізно країна прийде. Тобто до того, що будуть скрізь відеокамери стояти, буде щитувати ваш номер і зразу бачити, чи в угоні, чи, є страховка, чи є на вас якісь штрафи, і до вас будуть приходити листи щастя. Так, але це не на часі. Чому? Тому що іще немає стільки установлених камер, іще немає, дозволів на те, щоб приходили до вас оці листи щастя. Для того, щоб при повинні, коли прийдуть до вас листи щастя, ви спокійно можете йти в суд і їх опровергать. Ви можете запитати: "А покажіть, чи, атестована у вас оця камера? А з чого ви оце взяли?" І так далі, і тому подібне. Тому що з кожної камери можна зробити фотошоп. Як знаєте, зараз програм дуже багато. Тому, ось таке. Маємо, що маємо. І тепер, друзі, я, запланувала сьогодні розказати. Я дуже довго до цієї теми йшла, так. Я вам кажу, друзі, завжди читаю. Сьогодні мені хочеться розповісти значення імені Вікторія, її характер, доля, сумісність з іншими іменами. Це лише, друзі, інформація. І кожен повинен знати, що ми долю будуємо самі. А перш за все, як ми будуємо долю? Ми розвиваємося, ми працюємо над собою. Над собою треба працювати все життя. Розвиватися, вчитися треба все життя. І ось пішла моя помічниця Гірда. Ми повинні чути інших, а не лише себе. Тоді, звісно, ми будемо щасливішими. Потрібно поважати інших, поважати дорослих, поважати маленьких, всіх поважати, любити всіх інших, любити всіх людей, і тварин, і природу, всіх. І лише тоді і, звісно, працювати. Працювати обов'язково, працювати, друзі, не так, що кажуть: "А що я зроблю? Це моя робота". Ні, друзі, роботу вибираємо ми. Чи робота, е, чи робота, за яку платять гроші, це вбивство людей, чи робота, за яку платять гроші, це на користь і на добро людей. Тобто і роботи бувають також різні. А тепер про значення імені Вікторія. Характер, доля і сумісність з іншими іменами. Думала, що не буду вже вибирати, але все рівно про це ім'я я багато що знала і зараз розповім і вам. Вікторія це сильна і впевнена жінка, але при цьому
як і всі жінки, чутлива і ранима. Жіноче ім'я Вікторія дуже популярне в Україні і також в інших країнах світу. І якщо взяти рейтинг імен, то в Україні вона займає 5-7 місце серед жіночих імен. Чоловічий же аналог імені Вікторія це Віктор. І яке ж, друзі, походження імені, і які ми знаємо форми імені. А також виявляється, що Віра також кажуть на Вікторію. Віра, Тора, Торі, Торя, Тоша, Туся, Вікуся. Це, друзі, ім'я також популярне в США, Канаді, Австралії, західноєвропейських країнах. І якщо взяти варіант імені англійською, це буде Вікторія. Нікому не секрет, і ми всі це знаємо. А от іменина Вікторія відзначає 13 березня, 7 червня, 24 жовтня. Ім'я Вікторія дарує дівчині такі риси характеру, як впертість, жага уваги, працьовитість, чесність. Маленьку віку дуже важко змусити робити те, чого вона не хоче. Вона не слухається наказів і умовлянь. Якщо в ній прокидається щирий інтерес до справи, то вона буде в ній найкращою. Така в нас є Вікторія. І так, зараз, друзі, все ж таки про маленьку Вікусю. І ось далі, якщо вона пішла в школі. У школі Віка вчиться добре. Її гордість не дозволяє їй отримувати погані оцінки. В школі має багато подруг, і вона є лідером колективу. Вікторія вельми образлива і конфліктна дівчинка. Вона часто свариться з однокласниками, але швидко забуває образи. Батьків Віка дуже любить, але не терпить, коли нею командують. Якщо її змушують робити те, що вона не хоче, то вона свариться з батьками і наполягає таки на своєму. На роботі ж Вікторія працьовитий і совісний співробітник. Вона слабо пристосована до командної роботи, але при цьому хороший керівник, дуже вимоглива до себе та до інших. Їй підходять професії, пов'язані із спілкуванням. Любить працювати в торгівлі, туризмі, ресторанній справі, педагогіці і буде дуже добре ладнати з дітьми. У відносинах з чоловіками Віка ранима і образлива. Вимагає багато уваги до себе, часто рівнує і роздуває конфлікти через дрібниці. Якщо оточити Вікторію увагою і турботою, вона поверне їх в 100-кратному розмірі. Це дуже віддана дружина, підтримка і опора чоловіка. Вона не проти поступитися верховенством в сім'ї чоловікові. Любить відчувати себе захищеною, домашній побут і тихе сімейне життя Вікторію не пригнічують, але й активний спосіб життя з безріччю переїздів і пригод її не лякає. Вікторія легко підлаштовується під чоловіка і втягується в його інтереси. Як мати, вона сувора і вперта, але дуже любляча, завжди дітей готова. Заради дітей вона готова на все, як тигриця, як левиця, вона їх захистить. Найвищу сумісність Вікторія має з такими іменами, як Ігор, Артем, Тарас, Сергій, Кирило, Борис, Олександр. Висока сумісність у відносинах, але низька в шлюбі у Вікторії з Ярославом, Юхимом, Семеном, Федором, Юлієм, Михайлом і Русланом.
найменш сумісними іменами з Вікторією вважаються Константин, Петро, Віталій, Марк, Анатолій, Георгій і Василь. І, друзі, у мене пряма трансляція. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Хто ще не зі мною, обов'язково приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. Пишіть ваші коментарі під відео. Ставте вподобаєчки. Зараз ми говоримо про ім'я Вікторія. У мене пряма трансляція, чат працює, тому підтримуйте мене в чаті. Ми працюємо наживо, і у мене чекаю гостя. Зараз, друзі, дещо з новин хочу вам прочитати. Ролик з найкращими моментами, друзі, я зробила. Не знаю, що туди війде, але щось трішечки про Вікторію війде. І так, друзі, ось тут такі новини в мене вискочили. Це я читаю з однієї газети, Уніан називається. Кого не мобілізують з 1 січня 2025 року? І хто може виїхати, так? З України в 25-му році? Відстрочка від мобілізації в 25-му. Хто не може отримати відстрочку від мобілізації? Значить, друзі, і зразу хочу вам сказати, відстрочка від мобілізації у нас є у депутатів, у нас є у суддів, у прокурорів, і тому, звісно, вони можуть виїхати з України, їх випустять. І також діти, хлопчики, кому ще не виповнилось 18 років, можуть виїхати. І також чоловіки, кому вже за 60. Це те, що ось пише Уніан, а я вам зразу сказала спокійними. І новини України Уніан нам пише, якою буде пенсія в 25-му році. Хочу сказати вам, поживемо, побачимо, а зараз я хочу сказати вам, що наша мама отримує пенсію 4 тисячі гривень. Щоб перевести в долари, це розділіть на 4. Оце таку мама має пенсію і пропрацювала вона все життя. Майже 40 років у неї, більше як 35 років у неї стажу. І податки раніше в СРСР податки платили всі справно. Тоді не було схем ухилянтів і всього іншого. Тобто платилися справно податки. В 90-х роках їх відпустили на пенсію, тому що зірвався Чорнобиль, а вони жили якраз там, де упала ця радіаційна хвиля. І хочу вам сказати, вони отримали тоді ці чорнобильські надбавочки, і оце мама з оцими надбавочками зараз має 4 тисячі гривень. Пропрацювала більше як 35 років, платила податки в соціальні знески, за неї платив роботодавець, а роботодавець у неї тоді був оця компанія, яка зараз стоїть на першому місці, страхова компанія Оранта. І дуже цікаво, вони проводили і робили, на той час платили податки справно, але вміли також ховатися. І от саме Оранта, вона тому зараз і залишилася до цього часу іще на ринку, і стоїть першою в рейтингу. І вони
Ту, що зарплата вони провели і показали в пенсійному фонді, а те, що називалося премією, те не показувалось, не дивлячись на це, що це доходи. І воно не показувалось і, звісно, не платилося в соціальні фонди. Так що державні компанії в той час навчилися, як обходити. Ну, кажуть, хто зараз найбільший корупціонер? Звісно, ті, хто создає схеми, незвичайні люди, а погибають звичайні люди. Тепер, друзі, хочу сказати слідуюче. Зачепила цю тему, тому що прочитала про пенсії і зразу знайшла, що вам розповісти, тому що це найболюче, це пенсіонери, які проробили все життя, а мають мізерні пенсії, виживають, коли інші купують десь будинки, купують замки. І є, хтось там мені писав, що а в мене батько отримує гарну пенсію. Друзі, ми знаємо, хто отримує гарну пенсію. Гарну пенсію отримують держслужбовці і отримують ті люди, які при погонах. А це не значить, що вони більше відпрацювали. Я вважаю, що пенсії не повинно бути. Напишіть, чи ви згідні з цим чи ні. Я вважаю, що, звісно, повинна бути, працюють всі однаково, працюють всі, і кожна робота почесна. Кожна робота приносить. Якщо людина працює і платить державі податки, платить державі соціальні внески у соціальні фонди, то значить держава повинна і дбати про цих громадян. Колись Наполеон так казав, каже, о, ти, каже, в мене так, ти мені платила податки, тоді я тобі дам пенсію. Це я вам читала тоді цей роман Наполеон. І оце там перший раз згадується. І хочу сказати вам, що дуже болюча ця тема пенсій, тому що знову ж таки повертаємося до тої самої теми, чому йдуть війни, чому вбивають людей, а це саме те, що є добро і є зло. От і все. Все починається з 10 заповідей в Біблії. І що посієш, те й пожнеш, це воно є. І так, друзі, хотіла вам прочитати про новини, але Оніан пише як Оніан. От на що що у нас, до чого ми дійшли. Я не хочу про це читати. Одним словом, про якісь лайфхаки. Звісно, це. Я хочу вам іще одне розказати про те, що я вам казала про знаки зодіаків. І так, якщо ми за 100% приймемо самого нетерпимого, самого вредного, самого противного знака, так? Наприклад, 100% це ота людина в знак, оце той знак зодіака, з яким абсолютно не можна знайти спільної мови. Тобто, самий егоїст, сама противна людина, одним словом. Так, розпочали. 100% це у нас сама противна людина. А зараз, друзі, я скажу вам по противності знаки зодіаків, в якому відношенні стоять. І так, починаємо з першого. Лев. Лев 57%. Другий знак зодіака Діва 1777%. Слідуючий Риба 70%. Слідуючий Ваги
25%. Слідуюча рак 30%. Овен 99,9%. Телець 47%. Козиріг 71%. Скорпіон 65%. Стрілець 70%. Водолій 81%. Близнюки 89%. Діва у нас лідер 1777%. Це говорить про те, друзі, що потрібно працювати над собою, над своїми емоціями. Працюємо над собою із оцеї таблиці, що я розказала. І в кінці, друзі, чудовий вірш про зиму. Чат у мене працює, тисніть на дзвіночок і пишіть ваші коментарі. І так, друзі, чудовий вірш про зиму. Затьохкали холодними вустами, холодній землі, взулися. Друзі, давайте спочатку, тому що якось щось не так. Зараз трішечки пройде, потім я вам зроблю з найкращими моментами. І так, красивий вірш про зиму. Затьохкали холодними вустами, холодні землі взулися гаї, і стали біля неба, як стояли, скоцюрбившись, хвіст дубового листа. Сорока з глоду водить небо оком, і вітер пише вітрові листа. Сорочим оком пише білобоком, що гай землі дивився і стояв, що солов'ї маліли, як морельки, а Дніпро, мов скажений, цілував, степа, село чиєсь, чуже, маленьке, що я з тобою ще одні сніги, зимую в щасті, як на листі, нехай нога в нозі, вітер з-під ноги, і пам'ять наша, як в колисці. Це, друзі, написав Микола Вінграновський, але я трішечки тут замінила. Дуже чудовий вірш. Затьохкали холодними вустами, в холодні землі взулися гаї, і стали біля неба, як стояли, скоцюрбившись, хвіст дубового листа. Отут я не можу ніяк скоцюрбивсь, не скоцюрбивсь. І ще разочок. Затьохкали холодними вустами, холодні землі взулися гаї, і стали біля неба, як стояли. Скоцюрбивсь, хвіст дубового листа, сорока з глоду водить небо оком, і вітер пише вітрові листа, сорочим оком пише білобоко, що гай в землі дивився і стояв, що солов'ї маліли, як морельки, а Дніпро, мов скажений, цілував в степах село чиєсь, то чуже, маленьке, що я з тобою ще одні сніги, зимую в щасті, як на листі, нога в нозі, і вітер з-під ноги, і пам'ять наша, як в колисці. Микола Вінграновський написав. Друзі, всім вам дякую, що були зі мною. Всім вам дякую за ваші вподобаєчки. Ще раз нагадую, що канал мій називається «Соняшники Sunflower». Сьогодні ми з вами говорили про ім'я Вікторії. Сьогодні ми з вами говорили, що ми з Анжелікою Варум поговорили, що вона чудова співачка, мені дуже подобається її. Також ми з вами поговорили про зиму, про те, що йдуть різдвяні морози. Наскільки ми подивимося, я думаю, що на пару днів, але все рівно буде зима, і ми подивимося, чи насправді справджується те, що калини небагато, значить зима буде у нас ось така. І зараз ми все-таки, я вам обіцяла, що ми пройдемо по городу, ми пройдемо і подивимося.
Я трішечки зменшую тепер, щоб ви бачили, яка тут краса. Трояндочка наша поки що спить, прикрита, чудово, і їй. І це, що ви бачили під час всієї передачі, ми з вами говорили 50 хвилин, друзі, тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Обов'язково пишіть коментарі. І ось оця, яку Гірда забрала, і вона нарешті починає потрішечки з нею гратися. І зараз ми дійдемо, я вам покажу. Сьогодні в нас зранку було -7 градусів. Забула зробити вам ролик найкращими моментами. Ось такий лід. Уже пальцем його не розбити. Подивимось тут. Збоку сантиметрів на 10. Отакий у нас лід. Блистить. Скоро можна буде ставати на ковзани. Що наша калина? Смачна, але холодна. І покажу вам ще раз. Завжди показувала, чому калина. Зараз питання вам задаю. Чому калина називається сердешною ягодою? Тому що схожа на серце, камінчик. Дякую, друзі, що були зі мною. Всім вам гарного дня, чудового настрою. Залишайтесь зі мною, тисніть на дзвіночок. Всім пока-пока.